хочу, щоб ви глядачам пояснили, чим саме FPV-дрони зараз займаються на війні. Бо я багато їжджу на прифронтові території, але якийсь момент там ще не розумів, що вони там досліджують, скиди роблять. Що робить FPV-дрон? FPV-дрони в основному, звісно, наносять вогневе ураження і скидывают на живую цель или в один конец камикадзе летят по технике, по тяжелой технике, по легкой технике, по автомобилям. В общем-то, пакостим, наносим урон, максимально пытаемся усложнить жизнь оккупантам.